що вам від мене треба? Аложе, це ти? Що за дурні жарти? Не раджу робити різких рухів, Артеме. Ваш син у мене. Умови повернення та суму викупу обговоримо згодом. Підключити поліцію, сина побачити у труні. Переговорником має бути Гліб Рубан. А що ти мовчиш? Це не схоже на розіграш. Ти що, серйозно? Марк, сядь, будь ласка. Заспокойся. Коли востаннє у вас були конфлікти? Які конфлікти? Нічого такого не було. Навіщо ти зараз запитаєш? А коли ви останній раз бачились, так? Вчора. Після роботи близько 7:00 я приїхав, він якраз збирався до друзів. Не мали кудись піти? Я не питав, але зазвичай вони з хлопцями. Грають разом. В комп'ютер, в клубі? Ні. Мафію. У них велика команда. Коли настала комендантська година? Чому вас це не смутило? Іноді він залишається на ночувати у свого друга Олега. Я вже йому дзвоню, я не можу додзвонитись, він не бере. Так, це його однокурсник і син мого колеги. Вони живуть там в центрі, біля клубу, де вони грають. Олег! Господи, а де Артем? Як не знаєш, ви ж були разом. Ну, а де він може бути? Так, а де ти зараз? Будь вдома, я зараз під'їду. Я їду до Олега, він не знає, де. Я з тобою. Хтось має залишитись вдома, я поїду. Марто, заспокойся. Я нормально. Заспокойся. Послухай, я впевнений, все з'ясується. Так, я розумію, розумію. Невідомий. Відповідай. Ви хто? Виконали мої вказівки щодо Рубана. Де мій син? А де Рубан? Так, послухайте, я тут. Хто ви? Скажіть, будь ласка. Як приємно мати справу зі справжнім професіоналом, фахівцем своєї справи. А ближче до діла можна? Я чув про ваші дивовижні тренінги, а самому слабо стати учасником. Я хочу провести для вас невелику гру. А хто я? Можете називати мене просто тренером. Якщо ви хочете зі мною грати якісь дурні ігри, будь ласка. Де Артем? Він у мене. То відпустіть його, будь ласка. Я приїду, поговоримо про що завгодно. Про тренінги, про психологію. Хочете? Ні, про тренінги ми поговоримо не зараз. До речі, він не безкоштовний. Гонорар за тренінг – обов'язкова умова. $1,000,000. Ви жартуєте? Звідки такі гроші? Отже, умови тренінгу такі. Через 72 години маєте сплатити викуп. Інакше синочок помре. Гроші принесеш мені, Рубан, ти. І пані поліціянтко, жодних слідчих дій. Сподіваюсь, це зрозуміло. Мені потрібні докази, що мій син у вас. І що з ним все гаразд. Ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Алло! Так, треба викликати поліцію. Заспокойся, я поліція! Марта, чекай тебе, машина. Я поговорю з Олегом зараз, розберемось. Кля, ти ж гад. Ах, ти ж гад. На тобі. Опа.
Шеф у себе? Та ні, господи, ні. Клята ти, срака ти, мотига. Та шеф попросив відстежити одну людинку. Людинка виявилась не дурна. Я вже пройшов 20 проксі-серверів. Я не наблизився до нього ні на крок. Він використовує Тор та цілу армію ботнетів. Зараза така. Так що, у нас нова справа? Сина Марти Титаренко викрали. Що? Вимагають лям баксів. Ви зайшли до клубу у 8? Так, приблизно. І потім що? Потім секс завжди. Грали. Якісь нові гравці були, які раніше не грали з вами? Та ні, ми грали старим складом. Як ви розійшлися? Хто останній бачив Артема? Ну, я бачив, так. Просто всі розійшлися, ми стояли на вулиці, чекали його таксі. Він сів в таксі, виїхав додому. Я пішов пішки додому, мені просто недалеко. Яке таксі він викликав? Ти бачив номер, машину, що-небудь запам'ятав? Та, звичайне таксі. А, ні, у них якась така зверху велика трубка, і в номері, якщо не помиляюсь, 3-4. Ви не хвилюйтесь, Артем знайдеться. Можливо, він просто до когось захотів заїхати, не знаю. Перевірте ігровий клуб «Монтана». Таксі з великою трубкою зверху, 3-4 в номері. Явки, паролі. Це від Рубан? Ні. Це від Титаренко. Отже, викрадач висунув умову не залучати поліцію. Все серйозно. Слухайте, мені ж треба їхати, у мене ще семінар сьогодні. Я розказав все, що знаю. Чого ти не договориш? Що? А все було так, як я сказав, присягаюся. Добре, їдь додому і будь на зв'язку. Мій номер в тебе є. Так, хай щастить. Ти так просто не відпустиш? Що мені з ним робити? Затримай його, він як мінімум цінний свідок. Як кого затримати? У нас немає справи, ти забув? Знайшов адресу таксиста. Нове повідомлення. Це відео. Скажи щось своїй матусі. Мама, зі мною все добре. Я живий. Це не жарт. Отже. Перше завдання тренеру. Відпустіть Усова. Хороша людина страждає. Думаю, турботлива матуся зробить усе, аби відпустили суддю з-під домашнього арешту. Легка справа. Правда, Март? Я знайшов таксиста. У мене погані перечуття. Схоже, у нас тут. А ні, у нас все нормально. Я передзвоню. Ти хто? Ти як? Леонід Бравко? Що ви тут робите? Як ви сюди потрапили? У вас на двері відчинені, я зайшов. Я розслідую справу про викрадення. І ви у нас головний підозрюваний. Про викрадення? Угу. В сенсі людини? Я не один був. Ух ти. Значить, готові дати зізнання, так? Да? Ну, ми ж її повернули.
Ну, є така традиція на весілля наречених красти. А вона що, заяву написала? Ох, корова. Так, стоп. Ви таксист, правильно? Вчора працювали? Ну ні, кажу ж, на весіллі був. В 11-й вечора теж були на весіллі? Ну так. І хтось це може підтвердити? Всі. А де ваша машина? Викрали її 2 дні тому. Я вже заяву написав. Але в поліції там такі... Ви з поліції? Я? Ні. Я з... Хто там? Ти що собі дозволяєш? Я зараз викличу поліцію. Претензіозно. Викликай. Якраз справу заведемо. Яку справу? Що ти верзеш? Сядь! Нема часу на люб'язності. Ну, і який знову привід для шантажу ти вигадав на цей раз? Ні-ні. Я тебе тоді не шантажував і зараз не збираюсь. Тоді просто треба було дістати хорошу людину з халепи. Зараз інша ситуація. Викрали дитину. Їй загрожує небезпека. Яку ще дитину? Марти Титаренка. Ну, нафіга воно мені? Ти це бачив? Я взагалі-то під слідством. Завдяки тобі. Викрадачі вимагають $1 мільйон і звільнити тебе. Уявляєш, який збіг? Давай, відкликай, хто там на тебе працює, і звільняйте хлопця. Ось яка незадача, Рубан. Я цього не робив. Не знаю, хто там за мене вписався, але я і так по вуха Лені. Викрадати дитину підполковника поліції? Це точно не про мене. Слухай мене уважно. Якщо з ним хоч щось станеться, я тебе з пекла дістану. Не проважай мене. Що у нас? Після того, як ви поїхали, суддя Усов нікому не дзвонив. Вхідних дзвінків теж не було. Я намагаюся пробити IP-адресу зловмисника, який висилав відео. Поки що не виходить. Я працюю. Таксі, яке сів Артем біля клубу, вугонь. Очевидно, це чітко сплановане викрадення. Викрадач знав, де і коли буде Артем, а, скоріш за все, він або сам за ним стежив. Або йому хтось допомагає. Можна? Чого ти питаєш? А ви не думаєте, що викрадення організував Олег, друг Артема? Звідки не знає Усова? Ну, ви не забувайте, вони обидва вчаться на юридичному. Можливо, він почув від Артема. Така собі версія. Але перевірити треба все. Оля, можеш по GPS пробити телефон Олега? Роблю. Кажи, Марта. Він написав мені на пошту. Викрадач. Можеш прочитати листа? Чекайте на мій дзвінок десь за годину. Рубан має бути поруч. І це все. Зараз приїду. Маячня якась.
Ну і ти зроби, що можеш. Давай, Коля. Це жук він. Спробую запілінгувати місце знаходження цього тренера. Нам треба потягнути час. Марта, тримай себе в руках. Відповідай. Слухаю. Роберт поруч. Так, я тут. Ти у Усова був? Я був. І як він? Зрадів, що його відпускають? Та розумієте, там не так все просто. Ми не можемо так просто взяти і закрити його справу. Ніхто з нас не має на це ніяких повноважень. Розумієте, про що я? Рубан, ти мене розчаровуєш. Посадив ти Усова вправно, а як звільнити, не знаєш. Перше завдання тренінгу ти з тріском провалив. І за це будеш оштрафований. Ну, який штраф? Час, Рубан. Залишилось 24 години. А ви вже змарнували 10 годин. 10 безцінних годин. Де Артем? З ним все гаразд? Поки так. А що буде далі, залежить від Рубана. Життя Артема тепер в його руках. Чекайте. А ви можете надати нам гарантію, що він живий? Скоро ви самі все побачите. І не забувай, викуп ніхто не скасовує. Не потрібен йому ніякий Усов, йому потрібні тільки гроші. Де ми їх знайдемо? Не турбуйся, залишся мені. Оля! Забрігував? Чекай, я на гості можу смикнув. Забрігував. Він на складі на промзоні, біля Південного мосту. Чекайте. Активність телефону Олега зафіксована теж там, і на заняттях його сьогодні не було. Поїхали, візьмемо його. Ну, дякую. Почекай, ви що, справді думаєте, що Тьому викрав його найкращий друг? Та це божевілля. Ми розберемось. Якось розберемось, так. Маячня! Марта, почуй мене, Марта. Ти вже мені не допоможеш. Зараз сюди прийде поліція. Вам треба тікати. Ти чуєш мене? Це я його вбила. Що мені казав? Господи. Пішли. Привіт. Так, це я тебе набирав. Пробач, що пізно. Мені терміново потрібні 20 штук. Ні, баксів. Один клієнт, у нього величезні неприємності. Треба відкупитися. Виручиш? Ага. Дякую, я зранку о 5:30 вже буду в тебе. Добре, дякую. Я не пробачуся.
Я розумію тебе. Що це? Ця річ належала моєму братові. Головоломка, він ніколи з нею не розлучався. Я це знайшов сьогодні біля Олега. Я не знаю, хто це. Але він робить мої нічні кошмари реальністю. І я знаю, що йому потрібен я. Я не знаю, чи ти мене пробачиш коли-небудь, але я собі не пробачу. Якщо з вами щось станеться. Горі. Став час за це заплатити. Час правди. Одяг та Рубан. Мамо, тато, я не вірю йому! Мамо, тато, його зроблю! Мамо! Я зроблю додому. Я відвезу тебе. Що ти там бубониш? А подивись в інтернеті, як перекладається «Оді де Рубан»? Це латиною. Я ненавиджу тебе, Рубан. Латиною. Так, мені треба подзвонити.
тебе з ним все скінчилося. Так? Так. Добре, зараз не про це. Найголовніше – це життя нашого сина. Зрозуміло, що цей покидьок здатен на все. Я не знаю, кому він там хоче помститися. Рубану, тобі чи нам усім. Ми все робимо неправильно. Це не наша особиста справа. Ми маємо офіційно повідомити в поліцію. Ти маєш задіяти всіх пацанів, генералів. Ти нічого не розумієш. Ти думаєш, я не знаю, як проводять ці розслідування в поліції? Ти думаєш, в нього немає зв'язків в поліції, якщо він так багато знає про нас, про всіх нас, про мене, про Рубана, про тебе? Ми пошкодуємо про це. Мені страшно. Чого мені страшно? Пам'ятаєте, колись ви на одній з лекцій нам розказували про серійного викрадача, який знущався з родичів жертв. Ну, він їм там ставив якісь дикі умови, він вимагав викуп. Коли викуп отримував, то все одно вбивав своїх жертв. Було таке? Я розповідав вам про справу Михайла Згуренка, серійного викрадача. Він викрадав своїх жертв, обвішував їх вибухівкою, вмикав таймер, відправляв відео родичам, вимагав великий викуп. Але окрім цього, знущався із близьких жертви, даючи їм різні божевільні завдання. Ті безропотно виконували усі накази, платили викуп, а зрештою жертв знаходили вбитими. Слухай. Поліція тривалий час не могла пов'язати між собою ці випадки, бо родичі не зверталися до поліції через заборону викрадача. Згуренка затримали? У 2015 році його затримали і засудили. Але він не визнавав своєї провини, писав апеляції. Зрештою, його було виправдано через Європейський суд з прав людини. Тобто його відпустили? Так. Його випустили ще у 2016 році. Я розповідав вам про цю справу, як про приклад недостатніх доказів, зібраних слідством. Дідусь, подивись, як я вмію. Сонечко. Внучечка. Після цього я поїхав в архів, знайшов справу Згуренка і дізнався, що те розслідування проводив ваш брат, Борис Рубан. Ну, як на мене, це зараз єдине пояснення, чого викрадач втягнув вас в цю історію. Почекай, тобто ти хочеш сказати, що після того, як вбивцю випустили, він вирішив помститися Борису, замітувавши його самогубство, але насправді вбивши його? І нинішню активність Згуренка спровокувала стаття про те, що Рубан знає ім'я вбивці? То це все через мене? Ясь. Тобто, якби не я, то того молодого хлопця не вбили і, можливо, сина Марти не викрали? Ясь. Ну, чого ти?
Єсь. А ти не можеш відповідати за дії психопата? Оля? А? А пробий теперішню адресу з Горенко. Співпадає з людини на відео. Так, ну і що, будемо просто сидіти? Ти посидь. Я схожу спокійно поговорю. Так, шеф, ну, мені це зараз як розуміти? Хочеш як наказ. Слідство в Омана. Хто міг бути в курсі всіх його справ? Можливо, колега Бориса чи його напарник? Ти можеш з'ясувати, хто це? Це справа не з легких. Можемо спробувати. Я вдячний Борису Рубану. Бо він фактично врятував мене. Він з самого початку вважав, що зібрані слідством докази недостатні, щоб передати мою справу до суду. Що у них на вас було? Я тоді працював таксистом. Слідство встановило, що я був останнім, хто мав контакт з кожною жертвою безпосередньо перед викраденням. Я їх підвозив, а потім вони зникали безслідно. Непрямий доказ? Так, непрямий. Але в моїй машині знайшли круги однієї з жертв. Як воно там опинилось, гадки не маю. Борис вважав, що треба продовжувати слідство. Але начальство поспішало і справу передали до суду. На знак протесту він звільнився з поліції, потім відвідував мене в в'язниці, допоміг написати апеляцію до ЄСПЛ. А потім пішов в АТО. Він там був до 2016 року. Я знаю, бо я коли звільнився, він навідував мене. І ось тоді ми бачились в останній раз. І тоді він мені натякнув, що вийшов на слід справжнього злочинця. Я йому багато разів дзвонив, але він перестав відповідати. А потім і взагалі зв'язок зник. Він загинув. Я не знав. Шкода. Він був чудовою людиною. Ну і? Я знаю, що я нічого не знаю. Сократ. Молодець. Тут лише одна стаття невідомого автора. Це ж було давно, я думаю, що новини вже підчистили. Що робити? Доведеться знову брати гріх на душу та
несанкційно прогулятися архівом одної, ну, дуже поважної структури, де вони тримають старі кримінальні справи. Давай. Ти обіцяв його відпустити, я виконала все, що ти сказав. Для Артема все скінчилось. А для Рубана і для тебе ні. Знімай свої причетати. Розблагаю, відпустіть. Надягай на матір. Я вас благаю, не треба, будь ласка, не треба. Я вас дуже прошу. Надягай, хутко! Давай. Мамо, пробач мені, будь ласка, мамо. Тихо. Все буде добре, ти чуєш мене? Все буде добре. Бери сумку. В авто. Чого стоїш? Пішов звідси. Марта з собою? Чорт. Вона телефон вимкнула. Послухай, я в аптеку ходив, повернувся, а вона всі гроші забрала з сейфу. Почекай. Тату! Тьома! Тьома! Тату, він забрав маму. Я взяв гроші, я думав, він нас відпустить, а він плігнув на них на шийник і забрав її, чуєш? Хто він? Хто? Хто, я не знаю, хто. Рубан, ти чув? Що, ми знайшли, хто це. Це Сергій Артюхін, колега вашого брата. Тим вдома. А Марта у нього? Як у нього? Так, які не живе житті. Зараз подзвоню, дізнаємось.
в тебе? Хочу забрати її. Приходь. Тільки приходь сам. Куди? А ти знаєш куди. На місце, яке тобі щоночі сниться. Повторюю. Приходь сам. Я йду один. Зі мною ніхто не їде. Шеф, я з вами поїду. Я сказав, ніхто! Зі мною не їде! Спочатку невеликий презент для тебе. Випадково відірвався з кителя твого братця. Де Марта? Обирай. Ти або вона. Стрибай. Тільки він знає, де Марта. Швидко. Він мертвий. Це не він. Це не Сергій, а ти. Так. А кого я вбив? Давайте, напевно, вже викликай поліцію. Set you free, that sets you